У Тернополі заочно засуджена бойовика так званої Донецької республіки. Суд визнав винним жителя Тернопільської області в публічних закликах до порушення територіальної цілісності України та участі у терористичній організації ДНР. Громадяни, котрим стало відомо про перебування Віктора Долгія на території області, можуть повідомити про це на телефон довіри ОСБУ в Тернопільській області 52 90 00 або на гарячу телефонну лінію ОСБУ 067 352 31 00 чи надіслати інформацію на електронну скриньку управління. Віктор Долгій у липні 2014 року вступив до незаконного терористичного угрупування «Кальмію», здебрав активну участь у чиненні злочинів разом із бойовиками. У жовтні 2014 року та у лютому 2015 року зловмисник дав інтерв'ю російським журналістам, де закликав громадян змінити межі території нашої держави і підтримати створення так званої ДНР. Відеозаписи цих інтерв'ю транслювалися російськими телеканалами під контрольними бойовиками, а також поширилися в інтернеті. Вироком суду його визнано винним у посяганні на територіальну цілісність і недоторканність України, а також участі у терористичній організації та злочинно засуджено до 15 років позбавлення волі.